Ході, Ісус, ми просимо, щоб Ти благословив Слово, яке перед нами. Хай Твій Святий Дух торкається наших сердець, хай Твоє Слово живе і діяльне буде словом, яке очищає, яке змінює мислення, яке дає свободу. Ми довіряємося Тобі, Боже, і просимо, хай це зерно Твого Слова впаде на добру землю наших сердець і молимося про це во ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка, брати і сестри, радий сьогодні вітати вас, Радий сьогодні. Можливості бачити усіх, бути у домі Божому в церкві. Вітаємо усіх, хто дивиться на зараз онлайн, усіх, хто буде дивитися служення в записі, хай Бог благословить сьогодні кожного. Ну і дякую також групі прославлення, хору, музикантам, усім, хто сьогодні служить. Слава Богові. Ви знаєте, десь приблизно рік тому я стояв на цьому місці і говорив проповідь на тему Пам'ятай весь твій шлях. І хоча у назві тієї проповіді було слово пам'ятай, і я так підозрюю, що навряд чи ви зараз гадаєте, про що була та проповідь. А на тому етапі Бог якось так показав мені проаналізувати і зробити висновки із трьох останніх років, які ми пройшли. Можливо, ви зараз згадаєте. 2020 рік, рік ковіду, локдаунів, коли весь світ завмер, коли зупинилися авіаперельоти, торгівля, були скасовані багато масових заходів, були заборонені навіть богослужіння, щоб люди не збиралися разом. І це був рік, який показав нам одну серйозну проблему. Це рік виявив, що виявляється, і в церкві є люди, які мають проблему, зокрема, проблему з особистими стосунками з Богом. Як виявилося, є частина християн, які стоять тільки до тих пір, доки хтось їх підпирає. Але якщо тільки підпорки уходять, і вони вже не мають цієї зовнішньої підтримки, внутрішнього стержня, особистих відносин з Богом, на жаль, бракує. Далі був 2021 рік, рік, коли здавалося, все трішки заспокоїлося, локдауни пройшли, але цей рік теж показав нам певний дефіцит, дефіцит здорових авторитетів. Можливо, ви пам'ятаєте ті фейсбучні баталії навколо теми вакцинації, вишок 5, g хто роздає блютуз, хто не роздає, хто займається конспірологією, хто не займається. І це показало, що люди часом готові вірити всім і всьому, якщо тільки це співпадає з їхніми власними уявленнями і підтримує їхню позицію. Отож, потім, коли здавалося, що вже гірше бути не може, раптом настав 2022. -й. І ми всі прокинулися 24 лютого. І раптом усвідомили, що в наш дім вторглася повномасштабна війна. Ви знаєте, це був рік, який показав ще одну проблему проблему дефіциту виважених рішень. Можливо, повертаючись думками назад, ви теж пригадаєте те розгублення, яке було в багатьох серцях, коли люди спочатку вагалися виїжджати, не виїжджати, потім вагалися повертатися, не повертатися. І я особисто знаю десятки історій, коли рішення приймалися імпульсивно, коли рішення приймалися недостатньо продумано, а потім люди про них жалкували. І ось ми з вами на 17-му місяці війни пройшло вже півроку, 2023-го, Я сів і задумався цікаво. А чого нам бракує зараз? От якби визначити найбільший дефіцит, з яким ми зіштовхнулися тут і сьогодні, що б це було? Я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що у всіх нас одна мрія, одна молитва це молитва за справедливий мир і перемогу нашу у цій жорстокій і е, е, такій підступній війні, яку веде проти нас ворог. І ми всі добряче втомилися. Ми відчуваємо тому, а подекуди й виснаження, Втому фізичну, втому емоційну, часто втому духовну. Ми всі знаходимося на межі, на грані, і як наслідок ускладнюються стосунки один з одним. Як наслідок, коли зустрічаються втомлені люди, коли зустрічаються виснажені люди, кожен думає про свій біль, кожен думає про свої власні переживання, і через це ми втрачаємо чутливість до стану інших людей. Ви знаєте, це особливо якось так стало для мене зрозуміло, коли я побачив таку алегорію. От начебто люди стали як без шкіри. Можливо, ви бачили людей, які переживали опіки, коли людина опечена або вона втратила шкіру, ти її хочеш обійняти, а їй боляче. От в такому стані сьогодні знаходиться багато людей поруч із нами. В тебе є добрі наміри, ти хочеш виявити увагу, ти хочеш допомогти, ти обіймаєш, а людина вже зранена і тому людині боляче. Так от, сьогодні я хотів би, щоб ми могли поглянути на те, як же ж нам жити в таких обставинах. Як же нам будувати відносини. Як з Богом, так і з людьми, так, щоб ще більше не завдавати болю, не травмувати, не ранити один одного. Як нам навчитися жити так, щоб бути чутливими один до одного, уникати зайвих і непотрібних конфліктів, а можливо комусь потрібно і примиритися з тими, хто знаходиться поруч із нами. Я назвав цю тему обережно заміновані душі, обережно заміновані душі, тому що сьогодні, на превеликий жаль, ворог лишає по собі не лише заміновані території, війна лишає заміновані душі. Один необережний крок і вибух. Як там кажуть у фільмах, все, що ви скажете, може бути використано проти вас. І дуже часто воно є використано і буває використано проти нас, коли ти необережно підібрав слова, ти необережно глянув навіть, ти необережно повернувся, все люди сприймають надзвичайно загострено. Мені чомусь згадалися слова української поетеси, вже класика нашої літератури Ліни Васильівни Костенко. Вона якось написала так. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Ми з вами поглянемо сьогодні на декілька текстів з Божого Слова, на перший погляд, дуже очевидних, але я вірю, що Господь дасть нам нове. Новий подих, нові відкриття, новий погляд на ці речі. Перший текст Євангелія від Матвія, 7 розділ, ми прочитаємо з першого вірша дуже, дуже, дуже знайомі слова. Тут сказано так: не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас, і якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колода, яка в твоєму оці не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові, дай витягну скалку з твого ока. Коли ось колода у твоєму оці, лицеміре, спочатку вийме колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата Твого. Ви знаєте, раніше я думав, що це місце Слова Божого воно забороняє будь-яку оцінку дій інших людей. Я думав, що воно забороняє будь-яку допомогу в тому, щоб допомогти людині позбутися скалки в її оці. Але недавно я раптом поглянув, насправді тут мова йде зовсім про інше. Мова йде не про те, що ми маємо ігнорувати очевидні речі або жити так, наче нічого не відбувається, робити вигляд, що все окей, коли бачимо в житті інших людей реальні проблеми. Ні, мова тут про порядок. Мова тут йде про інше. Про те, що спочатку, і тут так стоїть це слово, спочатку, треба вийняти колоду з власного ока. А тоді, каже Боже Слово, ти побачиш, як помогти твоєму ближньому. Через це сьогодні я хотів би, щоб ми могли взяти для свого серця першу пораду із Божого Слова. Починай із себе. Починай із себе. Почни із себе. Психологи кажуть, що люди в емоційному плані можуть знаходитися в трьох таких вимірах, в трьох станах або в трьох зонах. Є червона зона це страх, злість, гнів, найвища, найгостріша стадія стресу. Є жовта зона це просто тривожність або стурбованість переживання. І є зелена зона, це такий врівноважений, спокійний, дуже збалансований стан. До речі, якщо б я запитав сьогодні вас, скажіть, будь ласка, брати сестри, прямо зараз в якій зоні ви перебуваєте? В червоній, жовтій чи зеленій? Хтось сказав філо... фіолетовій, так? Мені байдуже, байдуже, в якій я зоні. Насправді. Зараз ми, звісно, перебуваємо в зеленій. Ми на богослуженні, ми прославили Господа, ми поклонилися, ми прийняли причастя. Ми перебуваємо в зоні такого спокою і рівноваги. Однак ми заспокоїлися, але протягом дня ситуація ж то може мінятися. Ти зранку прокидаєшся, ти пішов на молитву, ти почитав Боже Слово, ти помолився, і ти виходиш з молитовної кімнати таким, як би вам сказати, позеленівшим, в хорошому сенсі цього слова. Ти виходиш, і в тебе на душі світло, прекрасно, свіжо. Але потім ти зустрічаєшся з якимись переживаннями. Ти відкриваєш новини і зразу переходиш в жовту зону. Тому що з'являється тривожність, з'являються переживання. Потім ти поговорив з чоловіком, дружиною, вони тобі щось не так сказали, і ти починаєш червонішати. Потім ти заглянув в дитячу кімнату, а там гори, гори гріха, гори проблем, гори біди і неудачі, колись була така пісня. І ви заглянули в цю кімнату, побачили ці гори. І ви війшли вже не просто в червону зону, ви вже в бордову зону зайшли. Так от стоїть питання, Господи, як же з усім цим бути, як же з цим всім справлятися? Адже насправді такий час, в якому ми живемо зараз, більшість людей вони перманентно, постійно знаходяться або в жовтій, або в червоній зоні. І коли ці люди стикаються між собою, кожний стривожений, кожний напружений, то починають летіти іскри. Почервонів чоловік, почервоніла дружина, глянули на тещу, теща теж, як радянський прапор, глянули на дітей, вони теж, як тряпка на кориді, знаєте, всі червоні. В результаті катастрофа. Так от, друзі, хочу дати дуже просту пораду на підставі Божого Слова і просто практики життя. Будь ласочка, запам'ятайте це. Ніколи не говоріть і не вирішуйте проблеми один з одним, якщо ви обоє знаходитесь в жовтій або в червоній зоні. Якщо немає хоча б когось одного, хто в зеленій зоні, питання рішати не можна. Тому дуже важливо усвідомити, я зараз говорю з іншою людиною, в якому стані ми обоє. Якщо ви самі в жовтій або в червоній, зупиняйтеся. Якщо ви бачите, що інша людина вона теж закипає, зупиняйтеся. Насправді люди не можуть чути вас і сприймати вас, якщо вони не відчувають себе у безпеці, відчувають, що їх атакують і хочуть захищатися. Тоді всі слова будуть на вітер, вони будуть марними. Тоді діалогу не вийде. Є сенс говорити тільки тоді, коли хоча б хтось один знаходиться у спокійному, врівноваженому стані. Ви запитаєте, добре, так а хто має бути в цьому зеленому, спокійному врівноваженому стані? Давайте скажу по-простому, так як коли сказали мені у дитинстві, той, хто розумніший. От хто розумніший, той має перший вийти в спокійний стан. Заспокоїтися, почавши із себе. А якщо геть чесно, і сестри, то якби дати чесну відповідь на питання, хто має перший переміститися в зелену зону і успокоїтися, то правильна відповідь, знаєте, яка? Я. От кожний за себе. Я маю почати себе і заспокоїтися, а вже потім про щось говорити. Біблія так каже: спочатку твоя колода. Твоя, а потім чужа скалка в оці. Починай завжди з себе. Не намагайся щось донести іншій людині. Спочатку розберися із собою. Не раз люди звертаються за порадою і кажуть, як мені вирішити те чи інше питання. І я, як правило, кажу: говоріть тільки тоді, коли ви будете в нормальному стані. От коли ви самі заспокоїтеся. Не говоріть тоді, коли ви накручені. Не говоріть тоді, коли вас бризкають емоції. Говоріть тільки тоді, коли ви будете здатні. Говорити твердо. О, ні, бути спокійним, це не значить, що ви маєте поступитися своїми цінностями. Це не значить, що ви маєте прогнутися. Ні, ні, це може бути твердо, але сказано в мирі. Твердо, але спокійно. Спокійно, але твердо. Наприклад, дорога мамо, ми вас дуже сильно любимо, але ми вже одружені з вашим синочком 25 років. Тому, будь ласочка, не вторгайтеся на нашу сімейну територію, бо вже пора було б і звикнути, що ми окрема сім'я. Твердо, але спокійно, без крику, без скандалу, без зривання на емоції. Ви ж знаєте, що в деяких випадках ну, доведеться проводити межі, коли людина без церемонів вторгається на вашу територію. Для того кордони й придумані, щоб на них стояли прикордонники, правильно? В деяких випадках треба ці межі нагадувати, окреслювати, щоб диверсанти туди-сюди не гуляли. Але. Робити це треба впевнено, твердо і спокійно, без надриву. Ну бо всі, ну, всі мами однакові. Знаєте, коли народжується дитина, дня не раз у цю історії, мама бере її на руки. І якщо раптом таке з вами було, або у вас таке вже прямо зараз, коли мама бере на руки дитину і дивиться на неї. Мені не одна мама казала: як подумає, що це треба якийсь потім віддати свого хлопчика. Оцій якийсь. Так от знайте, якщо ви дивитесь на свого хлопчика, і у вас переживання, що треба буде віддати його якийсь, це перші ознаки, перші симптоми хвороби під назвою свекрос. Тому якщо у вас раптом свекрос, це означає, що з ним можна боротися. Все буде нормально, не переживайте, і вас також вилікують. Все буде нормально. Ну, вам треба це усвідомлювати і усвідомлювати, що вам можуть давати відсіч. І якщо раптом хтось має свекро стосовно вашої сім'ї, доведеться. Тільки повторюся: твердо, але спокійно наводити лінії. Я часто кажу служителям: кажу, знаєте, кожний пастор він так чи інакше мусить бути водночас і твердий, і м'який. Того я порівнюю, що служення пастора то як бути арматурою в бархаті. Як ти пригорнешся, ну м'ягенько приємно. Попробуєш сукнути ногу зламаєш. Ну таке служіння, розумієте, треба бути і твердим, і спокійним. І на емоції не зриватись, на провокації не вестись, але при цьому залишатися виваженим і твердим. Можна, друзі, я вам відкрию один секрет з пасторського служіння. Можна? А ви нікому не розкажете? Точно. Якщо когось консультуєш, дуже важливо, хоча б когось одного з конфліктних сторін. Це можуть бути чоловік і жінка, це можуть бути друзі, це можуть бути батьки і діти, керівники і підлеглі, колеги, когось одного, хоча б з конфліктуючих сторін, вивезти у зелену зону. Якщо двоє знаходяться в червоній або в жовтій зоні, будь-яка консультація марна. Я пам'ятаю, як я сидів три години з однією родиною, вони кричали один на одного: вибігали чоловік, потім жінка, потім діти вибігали, всі на нервах, потім бігали по кімнаті, і в результаті я ні до чого не договорився. Три години зіпсованих нервів і витраченого часу. Я зрозумів, просто-напросто вони були не готові ні чути один одного, ні сприймати один одного. В таких випадках треба знайти ну хоча б когось одного, хто, вибачте, знову ж таки, за це слово, хто розумніший, хто трошечки має більше бажання із цієї ситуації вибратися. Бо ж ви знаєте, першим вибачається не той, хто більше винний, а той, хто більш зрілий, той, хто доросліший, той, хто готовий взяти на себе відповідальність. Була в мене така історія, якось чоловік і жінка в нашій церкві посварилися По секрету таке буває. Часом буває. Чоловік і жінка посварилися, причому посварилися так, щоб вона на емоціях зібрала речі і поїхала до мами. О, це вже серйозна історія. Я думаю: ну як же ж їх помирити? Якось треба ж допомогти. Дзвоню чоловікові, давай зустрінемося. зустрілися Він мені просто з таким надривом, знаєте, а він такий гарячий, як циганський борщ. Знаєте такий циганський борщ? Ну, це той, який на багаті варять, тобто він, він завжди гарячий, він теплим не буває. Зразу з вогню ж його їдять, ще він кипить, а його вже ложками. І от він такий гарячий. І е, я думаю, ну як його заспокоїти? Так, сяк, ніяк не виходить. Він мені переказує. Вона мені то. Пастор, ти не знаєш, скільки вона мені сала за шкуру залила за ці роки. Та да вона мені таке казала. Та да якби вам ваша жінка таке сказала, я б на вас подивився. Я думаю, ну все, толку не буде, глухий номер. Він не чує, він не чує. Він тільки згадує, значить, а його мама йому казала, як він женився, а вона така, а вона не така. Думаю, ні, ні з, цим, з цим діла не буде. Думаю, що ж робити? Дзвоню жінці. Його провів дзвоню жінці. Кажу, слухай, давай з тобою ще зустрінемося. Благовірного Твого я вже слухав, давай ще тебе послухаю, Ну, ради справедливості. До речі, в таких випадках дуже часто друга сторона клює на справедливість. Ну як це? Може, я і не хотіла би балакати, але його ж то слухали, треба, щоб мене послухали. Приходить вона, я кажу, скажи, будь ласка, ти як усвідомлюєш, ти готова поборотися за сім'ю чи ні? Вона каже, чесно, пастор, от якщо чесно, по-людськи взагалі не хочеться. От взагалі не хочеться. Але розумію, ну, ми повінчені перед Богом. Ми давали один одному обіцянки. Я перед Господом хочу ходити. Ну, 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 ну треба постаратися, напевно. Я думаю, о, походу, я знайшов когось розумнішого в цьому домі. Кажу, давай тоді почнемо з тебе. Давай почнемо з тебе. Скажи мені, будь ласка, чи ти відважишся на такий експеримент? Ти йому дзвониш, але налаштуйся, мінімум одну годину він буде кричати на тебе в трубку. Просто він навіть Альони скаже, він прийме цей дзвінок і одразу почне кричати, яка ти? І ти годину маєш слухати, зціпивши зуби, і терпіти все, що він про тебе каже, як він буде тебе обзивати, все, що він буде е, згадувати, випоминати з минулого. Навіть не намагайся оправдуватися з ним не, Ну, Ну, казала моя бабця, там нема з ким балакати. Треба тільки слухати. Просто ти набираєшся терпіння і сидиш і слухаєш. Говорю, справишся? Вона каже: Попробую. А що далі? А я кажу: в кінці, коли він вже, як отой повітряна кулька, та здується, в кінці скажи. Коханий, вибач мене за все, і бігом нажимай красну кнопку. Все, скидай зразу. В результаті, через деякий час вона мені дзвонить і каже, зробила точно, як ви сказали. Я говорю, і що? Він на мене кричав. Я кажу, е, як кричав, обзивався? Обзивався. Маму згадував, згадував. Всі проблеми минулого випоминав, випоминав. Я говорю, і що ти зробила? І в кінці каже, як ви порадили, я дослухала це до кінця, а потім кажу: коханий, вибач мені за все, і нажала на скинула трубку. Я думаю, молодець, от от спасибі тобі. Людина пішла в тверезий стан розуму. То були двоє червоних, тепер хоча б один зелений. Я говорю, все, дякую тобі. Тепер кажу, моя черга. Як ні в чому не бувало, іначе ні про що не здогадуюсь. Але ж ви розумієте, я по секрету вам це все розказую. Дзвоню до нього і кажу йому: ну що там, брате, як твої справи? Він бере трубку, каже: Ти знаєш, пастор, не повіриш. Я говорю, а що страпилось? Не повіриш. Говорю, ну скажи, може, і повірю. Моя дзвонила. Вже думаю, якщо каже моя, то це вже це успіх, як то каже, знає? то вже досягнення. Я кажу, добре, а що казала? Та я їй слова не дав сказати, я їй знаю, скільки я розказав, я їй все згадав, я їй за тоск розказав, і то, і то, і то. Кажу, Так а вона що сказала? Каже, я в шоці. Вона в кінці не оправдувалася, просто сказала, вибач мене за все і поклала трубку. Я кажу, слухай, то жінка перед тобою вибачилась? Да. Після того, як ти годину на неї кричав, да. Я кажу, слухай, що ти за людина? Де твоя совість? Ти її годину обзивав, і вона в кінці перед тобою вибачилася. Я кажу, а тобі нема окаянний перед нею вибачитися? За що? Нема за що згадати? Точно. Я говорю, давай так, поки железо, поки гарячо. Давай бігом, бігом в квітковий магазин, вибираєш самого красивого віника, можна два для неї і для тьощі. Приїжджаєш до неї, значить, падаєш на одне коліно, кажеш, прости мене. І забираєш її додому. Давай, кажу, давай, поки не пізно. Він, значить, купив квіти, поїхав, забрав, одним словом, там, медовий місяць номер 2 коротше, красота. З'їхалися назад. Ну, в чому суть, друзі? До чого я розказав цей приклад? Ну, треба, щоб хоч хтось був, за кого можна зацепитися. Хоч хтось, хто буде в тверезому стані розуму. Браті сестри, ще раз повторююся, а хто, якщо в нас конфліктна ситуація, хто з нас має стати цією людиною? Правильна відповідь? Я. Yeah. Почни із себе. Друге, ми дивимося на другий текст, це Філіпянам, другий розділ, третій і сьомий вірші, теж дуже знайоме місце писання, але я вірю, що Господь нам щось покаже. Філіпянам, другий розділ, третій і сьомий вірші описують нам такі настанови апостола Павла. Нічого не робіть на чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Нехай кожний дбає не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Порада номер два. Поглянь на ситуацію очами іншого. Поглянь на ситуацію очами іншого. Що Біблія каже нам про Ісуса? Біблія каже, що Він був Богом, Він мав Божу природу, Він мав Божу сутність, Він сидів на престолі слави, але Він зійшов до нас, понизив себе, став людиною. Для чого? Для того, щоб померти. Для того, щоб віддати себе в жертву за наші гріхи, померти на Христі, заплативши те, що мали платити ми. Але щоб зробити це, друзі? Тут так цікаво, апостол Павло наголошує: він мав буквально відчути все, що ми відчуваємо, пройти все, що ми проходимо. Давайте так грубо скажу, буквально залізти в нашу шкіру, поставити себе на наше місце для того, щоб до глибини нас зрозуміти. І я побачив, друзі, що часто наші надмірні реакції вони обумовлені тим, що ми просто не можемо зрозуміти іншу людину. Якби ми тільки зрозуміли, чому людина так себе веде, нам би простіше було. Кажуть, що все зрозуміти, значить усе простити. Ти, ти просто не сприймаєш, чому ця людина так себе веде. А може там є якісь причини, а може там є якась логіка. Можна просто заглибитися в цю ситуацію і спробувати роздивитися її з іншого боку, почути не тільки себе, а спочути, сприйняти і зрозуміти і іншу людину. Я рази вже почав вам розказувати секрети консультування. Можна я вам ще один секрет розкажу? Тільки ви ж пам'ятаєте, що ні слова, нікому. Все між нами, виключно між нами. Знаєте, що часто буває на консультаціях? От приходять люди, ну, особливо коли це чоловіки і дружини, хоч знову ж таки повторююся, я проводжу приклад на чоловіках і дружинах, але це саме може стосуватися: батьків і дітей, колег по роботі, братів і сестер в одній домашній групі. Це, це може стосуватися будь-яких відносин. І ось приходять двоє людей, в яких конфлікт. Інколи найбільше, що може зробити служитель в цей момент, це просто вислухати кожного з них по черзі. І потім допомогти їм почути, що тільки що звучало. Бо вони один одного не чують, їм треба перекладач з української на українську. І ось одна людина говорить: ти слухаєш, слухаєш, а потім це саме, що ця людина сказала, уточняєш і передаєш другій людині. Тобто таке враження, що якщо ти не повториш цього, то людина до неї не дійде. Ну давайте, на наприклад, от, конфліктна ситуація: чоловік приходить додому, може хтось себе зараз пізнає, чоловік приходить додому втомлений. І він сідає і хоче відволіктися. І він заходить на 5 хвилин в інтернет, чи, чи в телефон, чи включає телевізор. Жінку це починає. Злити, тому що вона цілий день працювала, вона також втомилася, вона сприймає те, що він дивиться в телевізорі, як те, що йому байдуже до всього, йому нічого не треба, чи те, що він гортає телефон, доскільки можна дивитися в той телефон, і вона починає його доїдати. Він в результаті злиться, вибухає. Ну така банальна побутова ситуація, яка притамана на сьогоднішній день багатьом, багатьом відносинам. Так от, що як правило, я кажу: я повертаюся до чоловіка і кажу, чи правильно я вас розумів. Що ви не проти своєї дружини, ви її любите. Да, люблю, звісно, не любив мене, не женився. Добре. Чи правильно я вас розумію, що ви просто приходите втомлені? Ну, я працюю цілий день гроші, а я кому ці гроші заробляю? Тож для неї заробляю для дітей. Добре, добре. Чи правильно я вас розумію, що вам просто треба трошечки відволіктися, трошечки відволіктися, а вона зразу, не давши вам передишки, атакує вас своїми проблемами і, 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 і атакує вас своїми переживаннями. І ви починаєте захищатися. Я вас правильно розумію? Як правило, чоловік каже так. Тоді я повертаюся до жінки кажу, чи я вас правильно розумію, що ви не проти свого чоловіка, ви його любите. Просто коли він закривається в собі і він, так би мовити, відсторонюється, то вам здається, що йому на все наплювати, в тому числі й на вас, і все оце, що ви тягнете, треба вам одній. І, як правило, жінка теж каже так. Знаєте, в інстаграмі є такий хештег. Вона сказала так. Отут двоє сказали так. Окей, я вас правильно зрозумію. І далі що відбувається? Треба просто це саме переказати іншій людині, тільки вже своїми словами. Обертаєшся до жінки і кажеш, послухайте, він вас любить. Серйозно. А він тільки що це казав? Ну вона ж не чує від нього, бо вона вже його не сприймає. Він вас любить. В йому не байдуже. Те, що він сидить в телефоні, не значить, що йому наплювати, чи, чи те, що він відволікся, щось дивиться в екрані, не значить, що йому байдуже. Просто у нього є такий захисний механізм. Він так відсторонюється від стресу. Ви знаєте, браті сестри, вибачте, ліричний відступ. Ви знаєте, що взагалі є три реакції на стрес. Таких три класичних реакції на стрес. Бий, біжи замри Нікого не чули? а то я вам розкажу. Бий. Ця реакція, вона, до речі, в основному притамана, як не дивно, жінкам. Бий це означає, щось роби. Що роби? Неважно, щось роби. Тобто, щось пішло не так, щось треба робити. Що, мудре, не мудре правильне, неправильне, але головне, не сидіть на місці. Може, ви чули такі історії, що жінка рознірничалася, попробула всю квартиру, хоча там чисто було. Перемила вже помиту посуду. Ну, чого? Бо стрес, бо треба десь, ну, бий, треба десь щось робити. Робить, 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 треба. Так от, в чоловіків, як правило, є якась категорія чоловіків, які так реагують, але, як правило, в них дві других реакції: це біжи. Або замри. Біжи, мається на увазі втікай. Ну не втікай в сенсі, от, що він фізично втікає. Що деякі фізично втікають, в гараж там втікають, там, на футбол, ще кудись. Ну втікай це, може бути, емоційно втікай. Просто емоційно від цього відсторонися. Втікни, хотів сказати, втикни. Втикни в телефон, втикни в телевізор, втикни в комп'ютер. Ну, Коротше, втикає він кудись. Втікає і таким чином втикає. Або замри. Це як в світі е цих. Е в світі тварин, в живому, там часом є, описують описую таких тварин, там, наприклад, опосом завжди притворяється мертвим. Тобто, якщо якась проблема, він притворився мертвим. І от я такий чоловік, чуть що він зразу притворився мертвим. Ось, все, я пішов спати. Подожди, я щось з тобою не договорила. все ні ні я все, він тут зразу. Це реакція на стрес, це захисний механізм. І дуже важливо зрозуміти, у вашого чоловіка, дружини, в такий час, особливо в який ми живемо, напружений, знервований, треба зрозуміти, яка в нього чи в неї реакція на стрес. Якщо в нього реакція на стрес ось така, замри або втікай, то ви будете його штурмувати, а він буде тільки огризатися. Бо йому буде здаватися, що в цей момент, коли він просить, не нагнітай, да замовчи, да перестань, да скільки можна, да дай мені спокій. Оце симптоми того, що в нього, в нього ось ця реакція на стрес. А якщо, наприклад, у вашої жінки оця реакція бий, да, така активність то вам буде ну, здаватися, що вона надмірна в цьому, але це теж її реакція на стрес. Дайте їй спокій, дайте їй бути такою, як вона є. Не взламуйте захисні механізми один одного. Це безглуздо. Ви тільки будете злитися, тільки будете ще більше заводитися. І так, оця така захисна реакція «замри» або «біжи» сприймається часто як лінь або байдужість. А оця реакція бий вона сприймається дуже часто як така агресія. Ну, насправді треба просто зрозуміти іншого. Коли ваш чоловік виключився і упав в енергозберігаючий режим, от як телефон, то це не тому, що він лінивий. Це просто тому, що ну, він вичерпав свій ресурс. Все, він економить енергію. Все з ним нормально. Він опосом притворився мертвим. Нічого, він... Потім відійде і все буде гаразд. От. Не треба його доїдати в цей момент. Не треба йому казати, про що ти думаєш. Любий, нормальний чоловік каже, ні про що. І і, і в цей момент люба нормальна жінка каже, О, я так і знала, що ти ні про що ніколи не думаєш. Але послухайте, друзі, це різні ні про що. Оте ні про що, яка має жінка на увазі, це ні про що тобі на все плювати і так далі. А його ні про що? Це просто: я ні про що не думаю. Я розслабляюся, що ти з мене хочеш, що ти знову причепилася і так далі. Так от, вернімося до консультації. Кажу, ваш чоловік нормальний. Це просто захисний механізм. Він вас любить. Не взламайте цей захисний механізм. Спробуйте його зрозуміти. Спробуйте з ним домовитися стосовно того, скільки йому часу треба на відновлення, коли він буде готовий, щоб з ним поговорили. Повертається до чоловіка. Каже, слухайте, ваша жінка не проти вас. Вона даже пиляє вас тільки того, що їй не все одно. Ну, було б плювати на вас, ну, вона б махнула б рукою і все. Сказала, сиди там на дивані, скільки хочеш. А їй же є діло до вас. Вона ж хоче, так би мовити, щоб ви були частиною її життя повноцінно. Просто поставте себе на її місце. Вона також загнана. Їй треба допомога, їй треба підтримка, їй треба, щоб на неї звернули увагу. А в цей момент, коли ви втикаєте, вона відчуває себе нікому не потрібною. Знаєте, а в чоловіків у них же, от в залежана така схема, Богом створена. Нас, якщо звинувачувати, то ми огризаємося. А якщо проявити слабкість і прикинутися принцесою, то ми зразу починаємо шукати, хто дракон. Розумієте? І ми намагаємося захистити принцесу від дракона. В чому проблема? Коли ви атакуєте чоловіка, то дракон це ви, а принцеса десь щезла, була принцеса, але ну вже нема десь. Просто-напросто, так як чоловік створений тим, хто вирішує проблеми, потрібно акуратно, м'яко проявити свою слабкість. Я без тебе не можу, мені так треба, як я... щоб він зрозумів. Ну, давайте простіше скажу. От під час консультації треба зробити так, щоб чоловіку стало трошки жалко свою жінку. Якщо йому стане жалко, а серце ж не камінь. Я кажу, дивись, ну вона ж, вона ж не може, вона ж згинається, вона ж не витримує. так То чому вона зразу прямо не скаже? Я кажу, те, що вона пиляється, вона так каже. Це її сигнал про допомогу. Рятуй мене, я в башні кругом дракони. Рятуй мене, мій лицар. І тоді все. Тоді він переходить в інший момент і починає працювати інакше. Може, ви знаєте цей приклад, відомий, відома історія, але недавно я по-новому на неї поглянув. От в, за принцесів, принців і принцесси згадав, ладно, буде такий приклад. Чули, напевно, історію стосунків між принцем Чарльзом, вже тепер королем, принцем Чарльзом і його колишньою дружиною принцесою Діаною. От ради інтересу, скажіть, будь ласка, коли ви чули цю історію? На чиїй стороні, як правило, ви були? От, от якщо так по-чесному. І я теж на стороні принцеси, от, того що ну тендітна жінка, воно, знаєте, непонятно, що на ній женилося, от, непонятно, як себе вело все всю дорогу. Ну, чесно сказати, Ну дивишся і думаєш, ну ізверх, от не повезло жінці. В кінці кінців Ну ми знаємо, що там були помилки з одної і з іншої сторони, там були гріхи з одної з іншої сторони. Але я не, я не про гріховну складову. А саме суть, от суть, яку я хочу показати. Я всю дорогу був співчував принцесі Діані. Чар зовсім не жалів. Чесно кажучи, він мені не дуже подобався. Хоч, напевно, не можна говорити так про короля Великобританії. Тепер, як він, коли він король, мені дуже подобається. Великобританія мені дуже подобається. Прекрасна країна. На всякий випадок, може, треба буде візу відкривати, одним словом, зафіксуємо для історії. Ну тоді я дивився і думав, ну як Як він так себе веде? А потім я почув, що були документальні фільми, різні програми, і я почув, як люди, які бачили це зсередини. Які працювали в їхніх палацах, які були в близькому колі, вони почали описувати поведінку Діани. Я вам скажу чесно, я інакше подивився на цю ситуацію. Чого? Як виявилося, вони одружилися, але вона толком не збагнула, за кого вона вийшла заміж. Вона так і не змогла до кінця залізти в голову Чарльза і побачити життя його очима, розпізнати його смаки, розпізнати його особливості, розпізнати його інтереси. Навіть бажаючи поспілкуватися з ним, вона не знаходила точку дотику нормально. Знаєте, як це відбувалося? Ну, ви знаєте, що ніколи не можна починати розмову з чоловіком із фрази нам треба поговорити. Все, розмови не буде. От повірте, якщо ви тільки сказали, нам треба поговорити, чоловік вже напрягся, як там в дитячих іграх, чик-чирики в доміку. Все, він заліз свою раковину, він... нам треба поговорити. Все, це значить проблеми. Зараз щось буде знову не так. він вже, вже, вже від чоловік закривається. Знаєте, як робила. Каміла, теперішня дружина його, вона знала, який улюблений сир у Чарльза. І коли він приїжджав, кожного разу на столі стояв цей сир з тими напоями, які він любив. Після цього вона ніколи не починала з ним говорити до тих пір, доки він не посміхнеться. Важливо було його розсмішити, щоб він розслабився. І перших 10-15 хвилин йшло, так би мовити, на вступну бесіду. І тільки після того, як він розслабився, вона починала з ним розмову. Знаєте, ясно, знову ж таки, абстрагуючись від гріховної сторони всіх цих стосунків, але сам принцип. Не взламувати захисну систему, не кидати виклик, не виставляти претензію, а знайти підхід. І я розумію, друзі, що одразу може встати таке обурення в серці, піднятися хвиля в серці. А чого я повинен? А чого це я маю пристосовуватися? А чого не він, а чого не вона? Якщо це так, то відповідь дуже проста. Просто-напросто, якщо ви так реагуєте, ви ще знаходитеся в червоній зоні. Ви просто ще не перейшли в зелену. Коли ви заспокоїтеся, ви побачите цю ситуацію інакше. А якщо ви звернетеся ще раз до слів, які сказав апостол Павло про Ісуса, те, що він сказав: нічого не робіть на з марнославства, але в покорі вважайте один одного більшим за себе. Нехай кожен дбає не про себе, а про інших. Плакайте в собі ті самі думки, що в Христі Ісусі. Якщо ви звернете увагу на те, що Павло каже про Ісуса, то ви усвідомите. Те, що вам щось здається важко, це просто сигнал, що вам треба допомога Ісуса. Якщо ви з чимось не справляєтеся, не витягуєте, не вивозите, як то кажуть, то це просто ознака, що нам треба стати ближчим до Ісуса, ближчим до Христа. Насправді, я це часто повторюю, жодна людина на планеті не може жити християнським життям. У нас недостатньо для цього сил. У нас недостатньо вмінь, у нас недостатньо ресурсу. Християнським життям, досконало, християнським життям на планеті прожила за 2000 років єдина особа це Ісус Христос. А ми можемо жити тільки в тій мірі, в якій ми маємо з Ним стосунки. Ми не можемо видавити себе, коли видавлюємо, виходить наша праведність як забруднена одежа. Нам треба просто з'єднуватися з Ним і дозволяти Йому дихати через нас, жити через нас, думати через нас, спілкуватися з Ним і переймати Його стиль життя. Тому, друге. Намагайся побачити ситуацію очима іншої людини. Чому? Тому що так робив сам Ісус. І третє, ми будемо мати молитву. Говори так, щоб бути почутим. Говори так, щоб бути почутим. Знову ж таки, начебто очевидно. Але, друзі, скажу вам так, дуже часто люди говорять не для того, щоб бути почутими, а просто щоб виговоритися. Давайте поглянемо останній текст Слова Божого Колосянам 4, розділ, 6 вірш, яке сказав, ми будемо готувати своє серце до молитви. Колосянам 4.6 сказано так. Слово ваше нехай завжди буде ласкаве. Приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. Будь ласка, підтримайте цей текст на екрані. Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. Це слово одразу має декілька моментів, які. Вони викликають у нас інтерес. От, Наприклад, слово ваше нехай завжди буде ласкаве. Інколи здається, щоб достукатися до когось, докричатися до когось, треба підвищити голос. Навпаки. Але ні, Біблія каже, щоб тебе почули, краще говорити ласкаво. Хтось порівняв це, що кричати на інших, сподіваючись, що вони тебе почують, це те саме, що тиснути на гудок автомобіля, сподіваючись, що руль почне повертатися. Руль і гудок. Верніше повертати кермо і тиснути на гудок – це дві різні дії. Шуму буде багато, шуму буде багато, але кермо не повернеться. Тому крик, він не вирішує проблему. Навпаки, ускладнює її. Далі написано, слово ваше, нехай, кроме того, що буде ласкаве, приправлене сіллю, хай буде. Я деякий час думав, що це означає, але найкраще біблію тлумачить сама Біблія. Якщо подивитися подібні тексти, то там зустрічаються таке побажання. Написано, нехай з ваших уст не виходить жодне гниле слово. Сіль вона запобігала гнитю, вона зупиняла процеси гниття. І це буквально пояснює, старайтеся говорити так, щоб у вас в устах не було нічого зіпсованого, нічого е, оскверненого, те, що зрештою Біблія називає сквернослів'ям, щоб там не було нічого, що принижує інших. Не було нічого, що розтоптує їхню гідність, що їх рани, що їх ображає. Бо ви ж знаєте, друзі, що дуже часто людина за одне слово, яке ви сказали, зачепиться, більше нічого не чує. Ви можете їй цілий роман розказати, а вона вчепиться за один абзац. Бо там прозвучало слово, яке її травмувало. І все. Гниле, одне слово вилізло, негатив якийсь поліз, і вже далі вас людина не чує. Тому апостол Павло наголошує ласкава і приправлена сіллю. І останнє, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. Виявляється, що до кожного може бути особистий підхід. З однією людиною треба говорити так, а з іншою людиною говорить інакше. Я вам скажу навіть більше. Буває так, що з однією і тою самою людиною в різні сезони життя треба говорити по-різному. Знаходити оцей ключик до її серця, знаходити свою доріжку до її душі, обходити ось ці міни, які можливо розкладені там ворогом, щоб не підірватися і не спровокувати якісь загострення конфлікту. Кожному достукатися в потрібний момент, зловити час. Знаєте, як я сказав, це може залежати навіть від, від сезону життя, що людина раніше сприймала отак, а тепер з нею треба говорити інакше. І так давно один брат прийшов до мене і каже, що з жінкою моєю сталося? Я кажу, що сталося? Вона каже, ну нормальна була, 10 років прожила, нормальна жінка була. Я говорю, а тепер що? Ну, а тепер каже, все і не так. Я зустрівся з жінкою і кажу: слухай, чоловік розказує, що все було нормально, а тепер тобі все не так. Знаєте, що мені жінка сказала? Вона каже, ніколи не було нормально. Я кажу, а як же ж ти 10 років? А вона каже, 10 років просто терпіла. А каже, а тепер отут уже. Все, не витримую. Я йду до нього, кажу, те, що ти кажеш, що все нормально було, так воно ніколи не було нормально. В нього очі по 5 копійок. Він каже, як так? Я говорю, все дуже просто. А чого ж вона тепер не може терпіти? Я говорю, а знаєш, дуже просто. Тому що, коли ти женився на ній, їй було 20, а зараз їй вже 30. І за 10 років і життя з тобою нервова система подослабла. І вона тепер не витримує. Раніше нерви були міцніші, і вона ще витягувала, а тепер не витримує. Відкриття прийшло. Що, оказується, те, що він вважав, було всю дорогу нормально, воно, оказується, ніколи не було нормально. Просто тепер зносилася нервова система, і треба щось міняти. Нам дуже часто доведеться тримати руку на пульсі. В якому стані людина, з якою ми живемо, чи з якою ми маємо справу, чи з якою ми бесідуємо, щоб зловити, як саме звернутися до цієї людини. Бо врешті-решт, друзі, повторюся, оці ці три поради вони мають іти послідовно. Спочатку дуже важливо почати себе. Поки ти не почнеш себе, не, не берися говорити з кимось іншим. Сам заспокойся. Після цього, коли ти заспокоївся, зрозумій іншого. Вислухай, постарайся побачити ситуацію її очима чи його очима. А врешті-решт. Після цього тільки потім говори. Бо без перших двох моментів, ось цей третій говорити, він буде марним, ти не будеш почутим, і більше того, можеш травмувати іншу людину. Вже на самий підсумок розкажу особисту історію, яка не дуже проста для мене, але ну, ми відверто говоримо, тому мушу визнавати і свої якісь певні проблеми. Люди, які мене знають близько, можуть засвідчити, що десь за останніх років 10 я доволі сильно змінився. Раніше я думав, що гострий розум і гострий язик це такі синоніми. Якщо розум гострий, то язик буде гострий. І я навіть в якійсь мірі ну, вважав, що це непогано, при цьому часто ранив людей словами. Не можу сказати, що я хотів когось ранити словами, це буде неправдою. Насправді я не хотів цього. А знаєте, що було? Я просто не обдумував, не прораховував, які це буде мати наслідки. От сказав, да й сказав. А якщо в когось немає почуття гумору, це його проблеми. Якщо хтось надто вразливий, то при чому тут я? Це проблема тієї людини. І от потім був момент, коли я раптом усвідомив, що Бог кидає мені виклик. Десь близько півроку мене не відпускало одне слово з книги Приповісти Соломона, і воно просто мене штурмувало, і воно засідало мені в розумі. Я не міг від нього відкараскатися, я, я почав молитися вже цим словом, я почав розмірковувати про нього. І це було така, знаєте, ціла, цілий сезон внутрішньої боротьби. Знаєте, що це за слово? В притчі 12.18 сказано, якщо можна покажіть на екрані, дехто говорить нерозважливо. Що таке нерозважливо? Не розважає, не розсуджує про те, що він говорить, от ляпає, да і все. Каже, говорить нерозважливо, наче рубає мечем, а мова мудрих лікує. І це так сильно мене травмувало. Оце це слово, знаєте, але це була така здорова травма для того, щоб мене спонукати. Це сильно мене докорило. Я кажу: Господи, ну тут написано, дехто говорить нерозважливо. Ну, дехто це ж не я раптом відчуваю, а Бог мені шепоче. Це ти. Це ти той дехто. Ти не думаєш, ти сказав дай й сказав, а ти не прораховуєш, а як ця людина почула. А раптом від цього людині боляче було. Я почав каятися перед Богом і сказав, Господь, я не хочу бути оцим, дехто, оцією людиною, яка так себе веде. Говорити нерозважливо, рубати, наче мечем. Знаєте, воно буває, треба десь використати меч. Гостре треба використати, але його треба як скальпель... Не розпанахати людину, а, а, а зробити надріз в точному місці, в точний час, під знеболенням. Треба часом. Але воно має бути зроблено дуже акуратно, а не направо-наліво. Бо мова мудрих лікує. Я почав молитися, сказав Господь, поміняй мене. Я зізнаюся, браті сестри, це правда, що я за 10-12 років останніх я в цій сфері дуже змінився. Але я зізнаю, що це ще не кінець дороги, і я усвідомлюю, що мені ще є над чим працювати. І я сьогодні теж знаходжуся в процесі. Це мій особистий виклик. А я хочу задати запитання, а який твій особистий виклик від Бога сьогодні у твоїх стосунках, у твоїх відносинах? Ми сьогодні говорили про те, що поруч з нами є заміновані душі, душі, які ворог замінував. Послухай, коли сьогодні звільняються території, першими пускають саперів. І я так подумав образно: Господи, чи міг би ти пройтись по нашій душі спочатку, а потім і по душам інших людей. З якими ми маємо стосунки і нас розмінувати. Чи можеш ти стати нашим сапером? І Бог сказав мені, знаєте, в молитві я це відчув, Бог сказав мені, я можу, але тільки якщо ти мене спустиш на цю територію, якщо ти дозволиш мені. Бо це буде означати, що знаєте, як міни достають, то значить тобі треба Богові покопатися. Тобі треба дозволити Богові вторгнення на, на ці частини Твого єства, які ти, ти вважаєш, що там все окей, там все нормально. А насправді там вже колюча проволока давно, і знаки не проходь уб'є Давайте почнемо із себе. І знаєте, що я вірю? Я вірю, що коли ми дозволимо Богові розмінувати себе, розібратися з нами, забрати з нашого серця ось те, що спровокує вибухи, Господь знайде спосіб піти перед нами, іначе той сапер пройти перед нами і в стосунках з іншими, і показати нам доріжку, на якій ми не підірвемося, коли ми спілкуємося один із одним. Найти такі підходи, найти такі шляхи, можливо, вони свої душі не захочуть розміновувати. Тут все від нас залежить. Наскільки, можливо, з вашого боку будьте в мирі з усіма людьми. Ти за всю планету не дасиш відповідь. Вони, може, й захочуть жити далі зі своїми замінованими душами. Але як мінімум ти можеш розмінувати себе, а в спілкуванні із ними дозволити Духу Святому прокладати шлях і бути таким, знаєте, мудрим, обережним, виваженим, не провокуючи тих конфліктів, яких можна уникнути. Я вірю, що Господь сьогодні хоче це зробити з нами. Який виклик Він сьогодні кидає тобі і мені. Давайте ми встанемо перед Богом. Ми помолимося. Давайте ми в першу чергу скажемо Господу щирі слова, покаяння за те, що ми могли ранити інших людей, бути необережними в стосунках із ними. Давайте ми також попросимо, щоб Господь міняв нас самих, починав це із нас. Навчив нас бути більш чутливими. і Розуміти інших людей і не дивитися тільки зі свого боку, зі своєї, як то кажуть колокольні, а дивитися з позиції іншої людини, і, врешті-решт, говорити так, щоб бути почутим, і обходити всі ці небезпечні заміновані території, достукуючись до серця людини, бо Він це вміє і Він це знає. Він Бог, який бачить нас наскрізь, і також кожне серце, кожну душу тих, хто поруч із нами, і Він може допомогти нам у цьому. Ми молимося до Тебе, Ісусе, ми дякуємо Тобі за твоє милосердя, за твою безмежну любов. О наш Господь, ми сьогодні просто розмірковували над Твоїм словом і вчилися з того, як Ти говориш нам у стосунках із іншими. Ми просимо, обнови наші стосунки з іншими. Обнови в першу чергу нас, Ісус. Ми сьогодні каємося Боже за ті випадки, де ми були необережні у словах, необережні у вчинках, де ми були необережні в своїх діях, і це могло завдати комусь болю. Прости нас, Ісус. Даруй нам, Господи, справжнє, глибоке, щире очищення і усвідомлення, як далі себе вести. Розмінуй наші власні душі, Господи, очисти нас від гордості, очисти нас від зверхності, очисти нас від байдужості, очисти нас, Господь, від гніву, від роздратування, від якихось накопичених моментів, зв'язаних з ненавистю, з неприйняттям. Боже, я прошу, розмінуй наші душі. І дай нам, Господи, прокласти доріжку до духу інших людей, помимо їхніх мін. Господи, може, інші люди не захочуть мінятися, але я молюся, наскільки це можливо від нас. Даруй нам вміння, даруй нам мудрість, даруй нам знання, як зробити це якнайкраще. Поможи не взломувати людей, а шукати ключики до їхнього серця. Поможи, Господь, розуміти і говорити так, щоб бути почутими. І я вірю, Боже, ти поможеш нам в цьому. Ти благословиш наші сім'ї. Наші відносини з колегами на роботі, наші відносини в домашніх церквах, наші родини, ширше коло, весь круг нашого знайомства, нашого спілкування, ти благословиш, Господь. Хай через нас буде видно Тебе, всюди, де ми є. Іди, говорити, всюди, де ми є, Господи, Ти дій через нас. Хай Тебе бачать в наших очах, в наших словах, в нашому житті. І хай через наше життя буде слава Тобі, Ісус, бо я вірю, що Ти дуже цього хочеш. Ти хочеш прославитися. І ми сьогодні, батько, довіряємося тобі і видаємо тобі славу, честь і хвалу. Во ім'я Ісуса. Амінь. І давайте ми відомо Богу і від славу і достойно. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується у всій землі. Благословляю вас!